Ці військові вважаються елітою будь-якої армії. От тільки для України ці специ – реальна смерть у камуфляжі, яка тільки цьогоріч забрала життя щонайменше 16 наших військових. Ворожі снайпери всупереч режиму тиші регулярно обстрілюють наші позиції. Але для українських спеціалістів вони – заборонена мішень. І це при тому, що в наших снайперів зброя краща. Але зараз її можна застосовувати лише на полігонах. Як тренуються українські снайпери, чому в них вчаться навіть натовські солдати, розкаже Ігор Ливанок. Від чого хлопці загинули? Від снайперських обстрілів. Торік на Донбасі від снайперського вогню, за даними Міноборони, загинули 11 наших військових, 8 зазнали поранень. А за 4 місяці цього року ворожі снайпери вбили вже 16. Роман Зюбенко, 26 років. 30 січня з Романом прощалися на його рідній Луганщині. Снайперська куля поцілила солдату в голову і прошила каску наскрізь. Минулого літа молода родина справляла річницю весілля. Без батька залишився син Данило, а дружина Анастасія стала вдовою у 21 рік. Коли приїжджала в январі місяці Рома, Данило ще взагалі нічого не говорив, просто там агукав. І тут він лежить на дивані, ми сидимо рядом з Ромою. Він говорить: «Пап». Ми були дуже раді з Ромою. Ніхто не чекав такого. Рома говорить постійно: «З тобою должен перше слово сказати мама». Ну, сказав папа. Тут всі можливості є. Він бачить тут всю місцевість, всю ділянку, іменно з будувачки. Березень був найгарячішим місяцем від початку всеосяжного перемир'я. А справжнім прокляттям для наших армійців стали ворожі снайпери. Від їхніх куль полягли 7. 6 з них прийняли свій останній бій біля Шумів, між Турецьком та окупованою Горлівкою. Росія іще спосіб вийти з перемир'я. А кожен убитий солдат – це удар по Зеленському. Понимаєте? А общество задає президенту вопрос: «Ну ти ж мир обіцяв». Вот в этом главное, как можно больше убить. Снайперами убивать лучше всего. Париж. Тема безпеки України під час зустрічі лідерів нормандського формату. Йдеться про чергове загострення на Донбасі. І Зеленський наголошує на ролі снайперів. 30 людей тільки в цьому році загинуло українських військових. Більшість з них загинула не через випадковість пострілів. Чому? Тому що більшість цих вбивств було зроблено через снайперський вогонь. Це відео наші бійці вилучили з електронного носія збитого безпілотника. Експерти на ньому розпізнали снайперів Центру спецпризначення ФСБ. Вони знімали свої дії на передовій. І тут видно все – обличчя, зброю та амуніцію групи. Треба би теж їх, щоб вони вилізли. Що тут треба вбити кого-нибудь? Щоб вони взагалі голову не підіймали. І крім цього, за даними нашої розвідки, на окупованій території у бойовиків майже 500 снайперів. Як українці можуть протидіяти ворожим стрільцям? Житомирська область – тренувальна база десантно-штурмових військ, підрозділ снайперів, еліта українського війська. Коли вони дивляться в приціл, час зупиняється. Їхні очі годинами напружені. Мозок враховує траєкторію кулі з поправкою на погоду та інші чинники. Готовий на тілі. Влучання в лівий край. Їхнє завдання на фронті – знешкоджувати мисливців на українських солдатів. І хоча за умовами цього перемир'я робота наших контрснайперських груп заборонена, щодня хлопці посилено тренуються. Рівень нашого снайпінгу і наскільки він піднявся – це в десятки разів. На сьогоднішній день ми застосовуємо передові методики підготовки іноземних снайперів, тому що постійно маємо контакт з іноземними інструкторами. Багато в чому вони приймають вже зараз наш досвід. На озброєнні гвинтівки як іноземного, так і вітчизняного виробництва. Зброя не дешева, втім, ефект вражає. Підготовка одного такого снайпера виливається нашому війську в копієчку. Втім,
Ось результат. Зі 100 метрів стрілець поціляє в 5-копієчну монету. А пара таких бійців інколи може виконати бойове завдання, яке не під силу цілому підрозділу. Обладнання снайперське, яке зараз вже на озброєнні української армії, воно коштує дуже-дуже великі гроші. От, хоча, як би там не було, за допомогою повністю оснащеної сучасним обладнанням снайперської групи можна виконати бойову задачу, яку, наприклад, для цього потрібно було би застосувати лінійний, наприклад, цілий батальйон. От. І, відповідно, якщо перерахувати в такі речі, то снайперська група, яка може виконати таку задачу, це буде набагато дешевше. Я читав деяких воєнних експертів російських, таких більш-менш адекватних. Вони признають, що по вооруженню, що в вооружених силах України снайперська винтовка б'є на 3 кілометри, чого взагалі нету близько навіть в вооружених силах Росії. Та влучно стріляти – лише половина справи. Успіх – це нестандартні дії, уміння зливатися з місцевістю, залізна витримка, чіткі ефективні рухи, один постріл – одна ціль. Для кожного тренування ми змінюємо тактичний фон, навчальні цілі, доводимо зовсім інші відні. Тож військовослужбовці тренуються за різних умов для вдосконалення навичок ведення оборонних дій. Ну, яка би ціль не була, там, чоловік чи жінка, то ти мусиш вразити ціль, бо вона несе загрозу українському військовому. Це Володимир, йому 40 років. Пішов на війну разом із першими добровольцями. Ще в 14-му взяв до рук снайперську гвинтівку. Захищав Донецький аеропорт. 2 місяці в пеклі. Та Володимир не любить, коли його називають кіборгом. У боях із агресором загинув його старший брат. А отже, залізних людей не існує, каже чоловік. То були моменти, 4-3 місяці було важко, горіло всередині, але я знайшов сили собі. Я ніколи не шукав помсти в цій війні. Я хочу, щоб нарешті у нас закрився кордон і ми мали контроль над своєю країною. І Володимир мріє про мирну Україну, в якій колись працював інженером-комп'ютерником. А поки триватиме війна, не приховує, свій рахунок він іще не закрив. Підтвердження є у вас? Є, звичайно. Є, але я ніколи не звучу цю статистику, вважаю це неправильно. І свої дії, і дії супротивника. Професійний снайпер прораховує на кілька кроків уперед і часто працює на випередження. Один раз на випередження, другий раз на випередження. І в цим деякій мірі, десь в тому чи іншому напрямку, ми могли би виграти. Вони виходять нейтралку і починають з допомогою заряду від РПГ забрасувати помки на нашу територію. Заваліть її одного, второго, третій не прийде. Це гарантія. Так говорить війна. Але від превентивного вогню на час перемир'я Україна відмовилася. На відміну від супротивника. Знову район шумів. Із цієї водонасосної станції ворожі снайпери цинічно розстріляли групу українських саперів, які саме знешкоджували протипіхотні міни. 4 загиблих, 2 поранених. За 1.5 тижня з цього ж об'єкта снайпер убив іще одного бійця. Цю злощасну споруду нам вдалося зафіксувати. І відео зацікавило наших снайперів. Ну от, враховуючи те, що це об'єкт гуманітарної інфраструктури критичної, так, і він працюючий, яким чином можна знешкодити оцих стрільців, як ви гадаєте? Ну, я думаю, що тільки професійною парою снайперів з нашої сторони їх знешкодити або, скажімо так, зробити так, щоб вони унеможливлювати їхню роботу якимось там чином. І тим самим врятувати життя українських бійців, бо кожна смерть солдата – це не тільки бойова втрата, а це ще й зламані долі багатьох родин. Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Дмитро Курченко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».